Доброго дня. З вами Сюркала Богдан, юрист Центру правової допомоги. І тема нашої сьогоднішньої зустрічі – це соціальні послуги. Соціальні послуги визначені відповідним законом про соціальні послуги, а також визначені законодавством про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, про соціальний захист осіб з інвалідністю. Що таке соціальні послуги? Соціальні послуги – це допомога від держави особам, які знаходяться в складних життєвих обставинах та не можуть самостійно з цих обставин знайти вихід. Соціальними послугами, які надає держава, встановлюються наступні категорії осіб. Перше – це діти інваліди до 18 років. Друге – інваліди першої групи. Третє – це інваліди першої-другої групи з ознаками психічного розладу. І остання категорія – це будь-які особи, які потребують постійного догляду та піклування, які мають відповідний висновок лікарської комісії, власне, для цього. Хто надає такі послуги? Такі послуги надаються центрам соціального захисту на відповідній території. Розмір допомоги визначається для кожної категорії окремо. І для того, щоб отримати допомогу, необхідно звернутися із відповідною заявою до органів соціального захисту, а до заяви додати наступні документи. Це копія паспорта, копія реєстраційного номеру облікової картки платника податків, копія трудової книжки і відповідний висновок для особи, яка потребує соціальної послуги, це довідка медико-соціальної комісії, а для особи, яка має намір здійснювати догляд, надавати соціальну послугу, це довідка лікарської комісії, яка визначає стан здоров'я, достатній для того, щоб здійснювати догляд. Термін, на який призначається соціальна послуга, відповідає терміну, вказаному в довідці медико-соціальної комісії, і відповідна компенсація грошова від держави призначається також на цей термін. І наостанок хочу зазначити про те, що особі, яка здійснює догляд і надає соціальну послугу, державою встановлюється відрахування єдиного соціального внеску до органів пенсійного фонду в розмірі 33,2% від прожиткового мінімуму доходів громадян.